з України, новини на відкритому. І з вами Вікторія Вахрушина. 247-й день війни Росії в Україні і ще один крок до нашої перемоги. Далі про головні події на цю годину. 28 жовтня, 78 років тому, Україну звільнили від нацистських загарбників. Минуло десятиліття, і на нашу землю знову прийшла війна. Тепер ми боремося за свою свободу та незалежність з іншим ворогом – жорстоким і безпринципним. Ворогом, який нехтує міжнародними законами, а за свої поразки на полі бою мстить цивільному населенню. Десятиліття тому нас намагалися знищити нацисти, зараз Україну атакують рашисти. В ніч на 28 жовтня окупанти знову гатили зградів та важкої артилерії по Нікопольщині. Під вогнем були три громади – Нікопольська, Червоногригорівська та Марганецька, повідомили в обласному управлінні ДСНС. Зокрема, у Нікополі російські снаряди понівечили з десяток багатоповерхівок та приватних будинків, кілька господарчих споруд та електромереж. У Червоногригорівській громаді ворог знищив один дачний будинок та пошкодив ще чотири. Уламки снарядів обірвали електромережі. Без світла залишилась майже 1000 родин. Електрики вже працюють над відновленням. Люди, на щастя, не постраждали. Гуманітарну допомогу для Нікополя почала збирати Катерина Осадча. Українська ведуча опублікувала допис на своїй інстаграм-сторінці із закликом донатити. Вперше росіяни обстріляли місто 12 липня, і відтоді там гаряче практично щодня та щоночі. Попри це, у Нікополі залишається велика кількість мешканців, зокрема і переселенців з інших територій. Потреби найнагальніші – спальні мішки, намети, теплі речі, обігрівачі. Тільки за день зібрали вже понад 300 тисяч гривень. Реквізити для донатів на сторінці ведучої. Нікополь щодня знаходиться під обстрілами. Ці обстріли не вщухають вже останні три місяці. Фактично, Нікополь знаходиться на лінії розмежування. Люди ночують в підвалах, потребують всього, що ми можемо їм дати. Це теплі ковдри, подушки, ліхтарики, пауербанки. Люди потребують і харчів. А в Дніпрі продовжують лагодити багатоквартирні будинки, що постраждали від ракетного удару 10 жовтня. Нині там встановлюють металопластикові вікна, замінюють ліфтове обладнання та ремонтують покрівлю. Роботи коштом міського бюджету як у будинках ОСББ, так і в домах комунальної власності. Я цей день була вдома, якраз збиралась на роботу і в цей момент була в коридорі. І перший був вибух, пройшло там 30 секунд, я не зрозуміла, що відбулося, і потім вже був другий вибух, і полетіли вже всі вікна, тоді вже побігла вниз. Балконні блоки вибито, машинні приміщення, ліфтові, все ж, окна теж було вибито. Ну, слава Богу, що все сьогоднішній день всі ліфти працюють, кровля не повреждена, нігде нічого, якраз дощі було, ніхто не жалується, не тече. В основному зараз йде установка окон. Одну машину придбали, збирають на другу. «Армтак-400» – найбільша і найефективніша машина для розмінування. Нині вона працює на Харківщині. Її придбали завдяки донатам українців на платформі «Юнайтед-24». Вона коштує понад 18 мільйонів гривень, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Зараз збирають ще на один розміновувач. Для цього «Укрпошта» випустила додатковий тираж марки з легендарним собакою-сапером Патроном. Купити тавро та допомогти зібрати гроші можна через «Укрпошта», «Амазон», «Ібей», «Пром», «Каста», «Розетка». Експерти кажуть, оператор може дистанційно керувати процесом з відстані до 800 метрів. Управляти машиною можна і вручну – всередині броньованої та звукоізольованої кабіни. Техніка може прибирати щогодина понад 2400 квадратних метрів, знешкоджуючи вибухонебезпечні залишки на глибині понад пів метра. А потужна конструкція захищає машину від протитанкових мін вагою до 10 кілограмів. А через дії українці донатять на безпілотники. Невдовзі на фронт полетять ще 20 пташок. Україна отримає партію ударних дронів «Вермейт», повідомив міністр цифрової трансформації. Апарат надлегкий у використанні. Оператори позначають точку на карті, надають дані автопілоту, і безпілотник завдає удар по цілі. Пташка вражає легкоброньовану техніку, системи ППО і радіоелектронної боротьби та інші критично важливі об'єкти ворога. Зазначимо, на армію дронів через дію вже зібрали 25 мільйонів гривень. Загалом задонатили понад 64 тисячі українців.
Українська акула для коригування «Хімарс». В Україні створили унікальний безпілотник «Шарк». Він може проводити розвідку, спостерігати та коригувати вогонь. Страшний сон для російських окупантів – повністю український. Від ідеї до виробництва. У компанії розробника кажуть, почали конструювати дрон вже після початку Великої війни. І за півроку апарат вже злетів. Акула може знаходитися в небі понад 2 години, а розганятися максимально на 150 км на годину. А ще «Шарк» має надійний зашифрований зв'язок та камеру з 30-кратним оптичним збільшенням і додатковим цифровим звуком. Важить пташка 10 кілограмів. Здатна заглибитися в тил ворога до 60 кілометрів та вести спостереження на 5-кілометровій відстані до об'єкту. Боронити рідну землю українським захисникам допомагають як дорослі, так і діти. Йому всього 8, а він вже отримав десятки «дякую» з фронту від українських бійців. А все через його льодяники. Ігор Собко виготовляє солодощі. Варити карамель малому допомагає батько. А щойно цукерки застигають, хлопчик поспішає свій товар продати. Так, завдяки солодкому бізнесу юний благодійник вже назбирав більш ніж 20 тисяч гривень. Про справу дорослу не за віком, а за намірами – далі. На невеличкій кухні гуртожитку починається магія. У 4 роки батько із сином готують цукерки. Синку вже майже готова. Ігорю 8, і він виготовляє на продаж льодяники, а все зароблене передає на користь ЗСУ. Родина ще кілька років тому проживала в Росії. Мати Ігоря – росіянка. Проте малий вільно говорить українською. Хлопчика підтримує в цьому батько. Пан Денис – українець, одружився в Росії, однак жити там не став. Родина переїхала в Україну, грошей вистачило купити маленьку кімнату в гуртожитку. І від початку Великої війни сім'я Собко збирає кошти для українських захисників. Тато сказав, може льодяники робити. І я сказав, точно, давай. І так усе далі почалось. Ми вийшли допомогти ЗСУ, щоб росіяни не... Все, до побачення. За плитою порається батько, але під чітким керівництвом. Дивись, вже майже розчинився. Скоро бульбашки. Потім карамель розливають по формах. Вже майже готово. Залишилося тільки палички втопити. За тиждень таких льодяників батько із сином виготовляють до 200. У нього свідома підтримка. Він навіть в онлайн-уроках в школі, я вчора побачив, він заходить і в нього написано «Собко Ігор, слава ЗСУ». Тим часом цукерки вже застигли. Далі – продаж. Вітрину малий облаштував просто під вікнами багатоповерхівки. Як заманити людей – знає. Продаючи, малий співає та пританцьовує. Реклама спрацьовує. Льодяники розлітаються, немов гарячі пиріжки. На наших мальчиках йде. Щоб ЗСУ допомогти нашим хлопчикам. Чому вирішили придбати льодяники? На ЗСУ. А я все время допомагаю. Я сьогодні 2 платежі відправила на допомогу по 500 гривень кожен. Діткам після війни і військовослужбовцям. Ребенок робить добре діло. Як і всі ми, я сподіваюся. Понад 20 льодяників розкупили за півгодини. Ігор продає майже щодня і зупинятися не планує навіть після перемоги. А зараз робить все, аби та була якомога скоріше. Ольга Величко, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». Популярний фінський гурт «The Rasmus» присвятив Україні пісню. Музиканти під час європейського туру дали концерт у Німеччині. І перед тим, як виконати свою легендарну пісню «In the Shadows», фронтмен зі сцени сказав, що хоче заспівати її для України. Глядачі відреагували на це бурхливими оплесками і залюбки підспівували. Нагадаємо, тиждень тому «The Rasmus» разом з переможцями цьогорічного Євробачення «Калош Оркестра» презентували нову версію хіта «In the Shadows of Ukraine». And we want to sing this song tonight for Ukraine. Are you with us? На цій ноті наш етер добігає кінця. До зустрічі у наступному випуску новин. Далі дивіться прогноз погоди. Бережіть себе, заощаджуйте електроенергію. І все буде Україна.